отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Кримінальні схеми 90-х на запорізьких автошляхах. Співробітники СБУ затримали ракетирів-маршрутників, які намагалися захопити увесь ринок пасажирських перевезень в області. Заради цього молодики були ладні на усе. Вони залякували убивством та каліцтвом інших легальних маршрутників, влаштовували побиття. На цьому оперативному відео СБУ з першого погляду дорожній конфлікт між водіями. Утім, чим далі усе стає схожим на типовий бандитський наїзд з лихих 90-х. Сім'ю, твою маму закопають. Ти не доживеш до кінця неділі, або не доходиш до кінця неділі. Об'ясню тобі другим язиком. Я тобі відріжу вухо. А цей запис ще не показували широкому загалу. На відео ті самі кремезні молодики намагаються відлупцювати водія маршрутки та понівечити авто. Сергій – власник автопідприємства, якому довелося пережити напад. Каже, спочатку в рейсі його намагалися підрізати на дорозі інші буси. Ось прихований запис таких маневрів. Вони підрізали, створювали ДТП. Аварійні ситуації спочатку, потім було й ДТП. По тому, скаржиться підприємець, на зупинці до нього підійшли молодики, що почали погрожувати вбивством чи каліцтвом. Вимагали піти з маршруту та заплатити їм. Я їм почав розказувати, що у мене є всі документи, абсолютно всі, все легально працювати. Вони сказали, що ці документи до одного місця. Потім вимагали грошові кошти. А скільки? Вони не казали. Вони сказали, якщо ти підеш до нас з нами на зв'язок, ми подумаємо і скажемо. У СБУ констатують, п'ятеро ракетирів-маршрутників мали амбітні плани контролювати ринок пасажирських перевезень усієї області. Утім, романтика 90-х для них скінчилася. Співробітники СБУ припинили діяльність злочинного угруповання, яке діяло за методами бандитів з 90-х. А це погрози вбивством, в тому числі і родичів жертв, фізичного каліцтва та знищення особистого майна. Це були непоодинокі випадки. Оперативники СБУ затримали їх під час здійснення протиправних дій. Наразі всі вони під вартою. Щодо ракетирів, порушили кримінальне провадження за статтею «Протидія законній господарській діяльності». Утім, запевняють правоохоронці, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинів угруповання. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти ICTV, єдині новини.